Всім привіт! Буде відео про живцювання лохини, покажу вам, як це зробити максимально просто, без будь-яких укорінювачів і туману. У мене є вже заготовлені ось такі череночки. Так, зараз вам покажу. Ось такий гарний. Так, є нижній зріз коси біля бруньки і буквально його висота 10 см. Готуємо такі череночки з гарних однорічних приростів. Ось, є в мене вони заготовлені. І основний секрет у нас буде це використання ось такого агроперліту. Це така добавка до ґрунту. Значить, головні його переваги – це утримання вологи і те, що він захищає від кореневої гнилі. У нас це буде головний елемент нашого укорінювання. Так, я використовую ось такий горщик 5-літровий. Можна, звичайно, використовувати, наприклад, ось таку бутилку, її розрізати. Ну, мені більше подобається горщик. Для мене це зручніше. На низ я насиплю трошки типси, щоб закрити дренажні отвори. Ось так. Так, це кладемо трошки в сторону. Беремо наш агроперліт. Ми його будемо змішувати з кислим торфом дрібної фракції. Один до одного. Тобто беремо торф і беремо, сипемо агроперліт. Ну, звичайно, один до одного це приблизно. Можна навіть трошки більше, щоб було агроперліту. Це все гарно перемішуємо. І висипаємо у наш горщик. Так, тепер його необхідно добре зволожити. Це потрібно буде робити час від часу з нашими черенками. Беремо наші череночки і ось так їх сюди викладаємо. Так, помістили ми наші череночки у субстрат. Вийшло, здається, 25 штук. Тепер їх зволожуємо добре. І обов'язково їх потрібно закрити ось такою харчовою плівкою. Закриваємо харчовою плівкою. Перемотуємо. І все. Готово. Тепер потрібно поставити його або в теплиці, або десь у себе в будинку, щоб було гарно тепло їм. І час від часу необхідно буде зволожувати. Раз в декілька днів. Головне про них не забути, щоб вони не загинули, не пересохли. Хоча з агроперлітом їм буде достатньо складно пересохнути. Так, і до двох місяців часу, біля двох місяців часу, ми вже отримуємо гарні череночки. Навіть якщо вихід буде 50, більше 50%, я думаю, що це буде хороший результат.